З нами на зв'язку Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А95. Пане Сергію, вітаємо в ефірі. Доброго дня вам. Доброго дня. Щойно озвучили бачення стану справ в Росії від наших колег з Політіко. Скажіть, будь ласка, з того обсягу інформації, яким володієте ви, як в країні-агресор ці справи з бензином, зокрема? Насправді змушений сказати, що для мене несподіванкою теж стала ця стаття, оскільки ми не бачимо, на жаль, того, про що вони пишуть. Тобто ми бачимо, що дефіциту немає зараз в Росії, а ціни навіть трошки знижуються. Тому звідки вони, це дані з відкритих джерел, вони посилаються на якісь там урядові джерела, не знаю, про що йдеться. Але це не означає, що ці удари вони були неефективними, оскільки просто неспівставні суми витрат і шкоди за рахунок цих атак. Тобто нам оце коштувало декілька мільйонів доларів, а нашкодили ми агресорові на сотні мільйонів доларів. Пане Сергію, чи правильно я вас зрозуміла? Дефіциту як такого Росія не відчуває після цих ударів? Саме так. Насправді, я, чесно, в це не дуже і вірив, тому що, дивіться, Росія – це найбільший виробник і експортер нафтопродуктів у світі. Тобто, для того, щоб вони половину цих нафтопродуктів вони експортують. Відповідно, щоб у них виник дефіцит, це треба просто покласти на лопатки половину цих нафтопереробних заводів, що зробити дронами, фактично неможливо. Тобто так, можна завдавати болючих ударів, але зруйнувати таку галузь, на жаль, це неможливо. І відповідно, але ж знову таки, витрати на ці програми і їх ефективність, вона просто беззаперечна. Пане Сергію, в мене наступне питання. Скажіть, будь ласка, коли ми зрозуміємо, що ось нафтова ця система в Росії, вона зруйнована повністю не за рахунок, наприклад, ударів, а за рахунок санкцій, за рахунок оцих комплексних заходів, коли ми побачимо, що дійсно вона падає, які сигнали вона буде подавати, щоб ми це усвідомили? Тому що ми на це чекаємо, а ви, як спеціаліст, як фахівець, кажете, що цього не відбувається зараз. Насправді, треба розуміти філософію Заходу і цих санкцій. Вони відкрито говорять про те, що ми не хочемо руйнувати російську нафтогазову промисловість. Тому що якщо вона впаде, то відповідно зростуть ціни на пальне у всьому світі, і це буде загрожувати демократичним режимам, зокрема. Ми бачимо реакцію Сполучених Штатів на цю ситуацію. Тому вони сподіваються на те, щоб обмежити заробітки російського експорту росіян на торгівлі пальним. І попри скепсис, який існує в ефірі, що це не працює, що це начебто, тобто воно працює насправді. Тобто подивіться, якщо подивитися на те, як вони, росіяни, сьогодні продають пальне, то вони змушені його вести на інший край планети, це в Бразилію, це в Саудівську Аравію, це в Індію. Тобто на найменш ліквідні напрямки постачання. Хоча раніше вони продавали в Європу, в Штати, в ту ж Великобританію і отримували там найбільші ціни. Зараз цього немає. Крім того, дисконти об'єктивно існують теж на це пальне. Але проблема в тому, що в світі ціна залишається високою. І якими б не були дисконти, які б не були витрати, все одно в кишені агресора залишається досить багато грошей. Відповідно, треба продовжувати. Тобто концепція, вона непогана, але треба контролювати її виконання. Тому що ми бачимо, що танкери з російською нафтою продовжують курсувати, в тому числі європейськими водами. Ми бачимо, що є танкери, які взагалі не підпадають під ці санкції. Тобто це треба все посилювати. Пане Сергію, це дуже влучно ви пояснюєте. Важливо, щоб ми теж не мали певних ілюзій, не чекали, що от-от завтра все завалиться. Дякуємо вам за цю реальність. Нагадаємо глядачам, це був Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А95.